я хотів би дуже чітко зазначити, не я цю кризу створював, але я вимагаю якнайшвидшого її вирішення. Персоналізація української політики призводить до втрати довіри України як всередині країни між громадян країни, так і посеред наших зовнішніх партнерів. Вкотре зазначаю, я прийму будь-яке рішення, яке стабілізує ситуацію і дасть можливість країні рухатись вперед. Зберіть 226 голосів. Представте кабінет, програму і реальну коаліцію, яка буде це виконувати. Або підтримуйте цей склад Кабінету міністрів України.